7 в Україні. Ви дивитесь новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. За попередню добу на Сході поранено одного українського військового. Загалом російські найманці 15 разів відкривали вогонь на Донеччині. Били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу станиці Луганської, Кримського, Павлополя, Водяного та Широкиного. А з великокаліберних мінометів атакували позиції наших оборонців біля Чмерлика. Щоденні провокації ворога – звична справа і на західних околицях Донецька. Наші бійці на позиціях біля Мар'їнки кажуть, у такий спосіб противник намагається розвідати вогневі точки армійців. Репортаж Геннадія Вівденка. Ворог і далі відкриває вогонь з піхотних кулеметів по українських окопах. Бачите, вони очікують, стріляють, і вони очікують, що ми дамо вогонь у відсіч. Утім, у наших бійців сталеві нерви. Обдурити себе не дають. Наразі відбулася ротація противника, і прийшли на зміну старим підрозділам нові найманці з Осетії. І одразу почались неприцільні вогневі їхні обстріли наших позицій. За окопами відразу мирні квартали. Навіть неприцільні, але періодичні обстріли – це вже небезпека для місцевих жителів. Били розривними кулями. Також це було неприцільно, пролітало вверх над позиціями в мирних жителів, тобто в хати, в подвір'я. Нещодавно вогонь бойовиків дістався і цивільної споруди, що за кілька кілометрів від передової. Уночі великокаліберна куля влучила в будівлю Мар'їнської райдержадміністрації. Працівники кажуть, такого не було ще з 2014 року. На щастя, ніхто не постраждав. На полу куля валялась, вот, і немножечко підплавився провод від комп'ютера. Коли уходили з роботи, все було нормально. У цьому блоці адміністрації вже роблять ремонт. Війна під Мар'їнкою триває. Українські бійці під періодичним вогнем пильно стежать за переміщенням ворога. Богдан Вербицький, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. У Дніпрі масово занедужали діти. Понад 2,5 сотні учнів 62-ї школи почали скаржитися на погане самопочуття. У всіх симптом гострої кишкової інфекції. Заняття скасували до 21 вересня. Що це, отруєння чи підступний вірус, з'ясовувала Олена Мендалюк. У 62-й школі Дніпра на уроки не з'явилося 250 дітей. Спочатку зле стало учням молодших класів. Усіх почало нудити, піднялась температура. Пізніше на погане самопочуття поскаржилися учні майже всіх класів. Забрали після першого уроку дитину, до сих пор йому ще плохо. Уже ситуація трохи улучшається, але йому плохо, у нього слабость, головокружение. Я мама дитини 3-го і класу. У нас поголовно в класі 18 чоловік вдома були з рвотою. Трое родителей, которые, скажем так, нашли деньги и финансы, которые занялись этим вопросом, сдали анализ на ротавирус. У всех троих он отрицательный. До інфекційних відділень з ознаками отруєння ушпиталили 18 учнів. Усі різного віку. Предварительный диагноз кишечной инфекции с синдромом гастроэнтерита, гастрита. Кишечная инфекция. Керівництво школи переконує, отруїтися в їдальні діти не могли. Адже серед хворих є й ті, хто там не харчується. Списують усе на ротавірус. Ми повідомили батьків, що, звичайно, лікаря визвати обов'язково, тому що до школи ми будемо приймати тільки при наявності довідки, тому що не зрозуміло, що це за хвороба, що це за інфекція і з чого це почалося. У школі вже провели дезінфекцію. Працює обласна лабораторія. Перевірку почали з їдальні. Поки інформація встановлюється, що кишечна інфекція по первичной информации, а там будет видно. Що з дітьми, отруєння чи вірусна інфекція, визначить спецкомісія. Перевірять не лише їдальню, а й класи, де навчаються хворі учні. З причинами такого масового знедужання дітей працюватимуть і правоохоронці. Експерти чекають результатів аналізів. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Сьогодні Солом'янський суд столиці має обрати запобіжний захід міністру інфраструктури Володимиру Омеляну. Прокурори проситимуть заставу у розмірі 5 мільйонів гривень. Звинуватили чиновника у незаконному збагаченні. Що забув або не захотів задекларувати міністр? Далі в сюжеті. На держслужбі Володимир Омелян з 2000 року. За цей час чиновник встиг заробити трохи більше як 2 мільйони гривень офіційно.
Але фактичні витрати міністра лише за період від 2008 до 2015 – 3,5 мільйони. Мова йде про незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Мова йде про нову автівку позашляхову BMW X5 2015 року випуску, а також про готівку – 90 тисяч доларів США та 25 тисяч євро. Отже, загальна вартість таких активів на той час складала понад 4 мільйони гривень. Крім того, міністр вніс недостовірні дані до декларації 2015 року. Не згадав про активи на суму понад 3 мільйони гривень. З 2016-го, за версією детективів НАБУ, приховав 8 мільйонів гривень і занизив ціну свого автомобіля «Вольво» удвічі. А ще не зареєстрував будинок на Київщині площею 300 квадратів, земельну ділянку на 210 гектарів і витрати на оренду будинку. Наразі досудове розслідування триває. Вирішується питання обрання запобіжного заходу підозрюваного. Чекаємо, яке рішення в цьому питанні ухвалить суд. Спеціалізована антикорупційна прокуратура проситиме суд призначити заставу міністрові в 5 мільйонів гривень, повідомляють ЗМІ. Сам Омелян звинувачення на свою адресу заперечує. Мовляв, незадекларована машина належить братові, а ось неофіційні доходи не коментує. Чи є у мого брата автомобіль? Так. Чи бував я у будинку? Так. Чи є у мене кошти? Так, вони задекларовані, я можу пояснити кожен цент їх походження, кожну копійку. Якщо провину Омеляна у справі про незареєстровані доходи доведуть, йому загрожує до 2 років позбавлення волі та усунення з державних посад на 3 роки. На Харківщині правоохоронці обшукують лісгоспи, у яких можуть незаконно вирубувати дерева. Перевірили також і підприємства, що співпрацюють з лісовими господарствами. У прокуратурі повідомили, за попередніми даними, на господарствах без дозвільних документів вирубували ліс, а потім продавали його за заниженими цінами. Силовики провели вже 28 обшуків у 6 лісгоспах. Навідалися також і на переробні заводи та до фігурантів справи. Вилучили деревину і документацію. Студенти Сумського вишу на заміну пластиковим розробили екологічні пакети. Вони повністю з натуральних компонентів, розкладаються вже за місяць, а за бажання їх можна навіть їсти як звичайну локшину. Більше про ноу-хау в нашому сюжеті. Студенти та викладачі Сумського університету вже тривалий час намагаються знайти заміну пластиковому посуду. Ось результат найперших спроб зробити екоаналог звичайного поліетиленового пакета. Однажды, проведя исследование пищевых продуктов, мы обнаружили, что капля раствора полисахарида при высыхании дала пленочку прочную. Мы пробовали на прочность, и она оказалась достаточно эластичная и похожа на полиэтилен. За аналогією до гранульованого пластику, з якого і виготовляють поліетиленові предмети, сумські науковці розробили полісахарид у гранулах. Далі їх розмочують і кладуть під прес. Після цього ми цю заготовку кладемо у шафу, включаємо її, і через деякий час гранули плавляться та формують однорідну плівку. Усі початкові зразки, розповідають науковці, мали недолік. Вони швидко розсихалися і ламалися. Тож технологію взялися вдосконалювати. І нарешті досягли бажаного результату. Перші вдалі пакети зберігаються в лабораторії вже понад місяць. Не втратили ані зовнішнього вигляду, ані своєї практичності. Ми розробляли ще початкову формулу, і це були стаканчики, які називалися «Смакотара», екологічно чиста упаковка, яка швидко розкладається. Тепер студенти та викладачі вишу працюють над смаковими властивостями екотари. Звичайно, можна з'їсти, але, як правило, не у сухому вигляді, їх треба трошки замочити, щоб вони стали такі набряклі. Їх можна зробити солодкими і їсти, як звичайну лапшу. Ідею та перші зразки своєї смакотари науковці повезуть до Копенгагена на світовий конкурс стартапів. Утім, запевняють, продати розробку для запуску масового виробництва погодяться лише українським компаніям. Андрій Кравець, Олеся Боровик, новини телеканал «Інтер», Суми. Поляк Девід Годжит став першим у світі спортсменом, який виконав четвірку у повітрі на гірському велосипеді. На конкурсі байкерів у Німеччині йому знадобилося 5 спроб, щоб виконати один з найскладніших трюків. 4 рази юнак прокрутив велосипед між колінами у повітрі. Девід каже, після падінь відчуває себе ніби розбитим на друзки, та смак успіху допомагає йому не відчувати болю. На цьому поки що все. Більше новин вже о 8:00. Тоді побачимося.